А чи знаєш ти, що ми живемо на дні велетенського загадкового океану? Ні, не океану у звичайному розумінні. Що то за дивовижний океан? Яку будову він має? З чого складається? Про це ти дізнаєшся із цього відео. Наша Земля оточена товстою повітряною оболонкою, подібні якій немає ні в однієї іншої планети Сонячної системи. Це і є повітряний океан, на дні якого ми живемо. Він називається атмосфера. Це слово походить від грецького «атмо» – «пара» і «сфера» – «куля» – «м'яч». Атмосфера – повітряна оболонка Землі. Нумо розбиратися в будові атмосфери. Вчені з'ясували, що з висотою в атмосфері змінюється температура, щільність, вологість та інші показники. Тому повітряну оболонку Землі умовно поділили на кілька шарів – тропосферу, стратосферу та верхні шари атмосфери. Ми з тобою живемо в найнижчій та найщільнішій частині атмосфери. Її називають тропосфера. У ній міститься майже 90% повітря. Тут утворюються хмари, формується погода, літають літаки. Наступний шар – стратосфера. У ньому на висоті 20-25 кілометрів знаходиться озоновий шар. Він затримує шкідливе ультрафіолетове випромінювання сонця. У верхніх шарах атмосфери – мезосфері, термосфері та екзосфері – повітря дуже розріджене. Межа атмосфери розташована на висоті 2000-3000 кілометрів. З чого складається атмосфера? Нумо розбиратися. До її складу входять повітря, водяна пара, тверді домішки. Повітря складається з 20 різних газів. Проте основними є азот – 78% і кисень – майже 21%. На решту припадає лише 1%, в тому числі і на вуглекислий газ – 0,3%. Такий склад повітря розповсюджений до висоти 100 кілометрів. Кожний з цих газів заслуговує особливої уваги. Наприклад, азот входить до складу різноманітних сполук, з яких складаються живі істоти. Кисень необхідний для дихання, а вуглекислий газ – легко пропускає сонячну енергію до земної поверхні та затримує тепло, що йде від неї. Крім того, у повітрі містяться різні тверді домішки – це пил, попіл, сажа та навіть кристалики льоду і морської солі. Згадай, які властивості має повітря? Повітря. Прозоре, безбарвне, без запаху. Розширюється під час нагрівання, стає легшим і підіймається. Стискається під час охолодження, стає важчим і опускається. Є пружним, заповнює весь простір. А як ти думаєш, чому взимку птахи та звірі не мерзнуть? Між густими волосинками чи пір'їнками тваринок затримується повітря. Воно не дає холоду ззовні проникати до тіла, а тепло від тіла виходити назовні. Завдяки цьому їм узимку тепло. Ми настільки звикли до доступності повітря, що інколи забуваємо про його цінність. Чому так кажуть? Потрібний як повітря. Тому що без повітря живі організми не зможуть існувати. Повітря потрібне для дихання. Людина без їжі може прожити кілька тижнів, без води – кілька днів, а без повітря – лічені хвилини. Тому повітряна оболонка має дуже велике значення. Вона забезпечує умови існування живих організмів на Землі, пом'якшує добові коливання температури,
захищає Землю від шкідливого впливу космосу. Запам'ятай! Атмосфера – повітряна оболонка Землі. Вона складається з повітря, водяної пари та твердих домішок. Атмосфера будується з тропосфери, стратосфери та верхніх шарів, які складаються з мезосфери, термосфери та екзосфери. Повітря має такі властивості: прозоре, безбарвне, без запаху, розширюється під час нагрівання, стає легшим і підіймається, стискається під час охолодження, стає важчим і опускається. Є пружним, заповнює весь простір, погано проводить тепло. Повітряна оболонка має велике значення. Забезпечує умови існування живих організмів на Землі, захищає Землю від шкідливого впливу космосу, пом'якшує добові коливання температури. Пірнай в океан знань і став уподобайку! Учімо географію разом!